Україна посіла 7-е місце в рейтингу найнещасніших країн світу. Його склала американська фінансова компанія Bloomberg. Рейтинг прогнозує рівень інфляції і безробіття в країнах на поточний рік. Саме за цими показниками і вираховують індекс нещасливості. Очолює список уже четвертий рік поспіль Венесуела. Ситуація в цій країні, за прогнозами Bloomberg, погіршиться щонайменше втричі. За нею йдуть Південна Африка, Аргентина, Єгипет, Греція і Туреччина. Порівняно з минулим роком ситуація в Україні покращилася на 2 позиції. А от найменш нещасними Bloomberg вважає Таїланд та Сингапур. Загалом у списку 66 країн.